Угольная отрасль Украины должна работать ритмично. Так премьер Владимир Гройсман прокомментировал результаты правительственного совещания. Глава правительства напомнил, что неделю назад он потребовал план вывода угледобычи из кризиса. При этом подчеркнул, что для выполнения этой задачи необходимы инвестиции. В Украине 102 государственных шахты, но большинство из них находятся в зоне проведения ООС. Соответствующими действующими считаются лишь 33 предприятия из этих всех, а прибыльных из них всего лишь 4. Для того, щоб було збільшено видобуток вугілля, ми менше, щоб його закуповували по імпорту. Для цього потрібні ще інвестиції. Ми сьогодні пройшлись по всім етапам цього плану. І зараз до 1 вересня міністерство і міністр має сконцентруватися на пошуку необхідних фінансових ресурсів для того, щоб інвестувати в збільшення добичі і в ритмічну роботу всієї вугільної галузі. Я дуже жорстко поставив питання про те, що вся галузь має працювати абсолютно ритмічно, і це є безперечна відповідальність міністерства і міністра, але я готовий повністю допомогти.